Отож, як підвищити цитованість наукових робіт? Якщо ви спробуєте знайти рекомендації щодо того, як підвищити свою цитованість, чи буде це стаття з наукового журналу, чи буде це відповідний розділ на сайті якоїсь установи, чи буде це доповідь на конференції, ви обов'язково знайдете там слова «відкритий доступ до результатів досліджень суттєво збільшує їх цитованість». І десь протягом вже останніх 10 років з одного тексту в інший перекочовується рекомендація. Звичайно, вона виникла не на порожньому місці, і коли дають таку рекомендацію, то звертається до праць зарубіжних авторів, ось, наприклад, деякі з них. Однак, в чому я бачу тут проблему? Як правило, емпіричною базою для згаданих і подібних досліджень слугували статті з наукометричних баз, провідних наукометричних баз. Це були статті, які також добре видимі в науковому світі, це які добре ухоплюються так різними науковими ресурсами. І в мене виникає питання, чи справедливі ці висновки з цих досліджень і також для публікацій науковців, установ, які зараз знаходяться поза межами наукових центрів, які, скажімо, пишуть не англійською мовою, яких в співавторах немає провідних науковців. Чи достатньо в такому випадку самого вже відкритого доступу, щоб хоч якось вплинути на показники використання цитованості цих документів? Водночас ми ж все рівно знаємо, що одні цитуються, інші не цитуються, хтось краще, хтось гірше, а можливо справа не в самому відкритому доступі. А можливо, високоцитовані науковці знають якісь інші секрети, крім відкритого доступу, як представляти свої роботи, щоб вони були добре процитованими. Як це дізнатися? І, власне, я тому вирішив дослідити комунікаційні канали цих високоцитованих українських науковців. Я їх взяв з рейтингу, укладеного згідно даних Scopus. І взяв саме дані молодих науковців, тому що ви знаєте, от як із попередньої доповіді, що показник Хірш-індексу залежить і від тривалості наукової кар'єри вченого, і щоб зробити цей вплив цього показника тривалість кар'єри якомога меншим, я взяв саме молодих науковців з рейтингом. Всі так. Усі вимірювання були проведені в грудні місяці. Таким чином було відібрано 36 молодих високоцитованих науковців. Після цього кожен цей науковець був перевірений за допомогою пошукової системи Google Академія. Його встановлена кількість його робіт і кількість та тип ресурсів, які з них були, які з цих ресурсів відкриті. І що це за тип веб-ресурсу, на якому він поширив свої документи? Що я виявив? Виявило 1885 документів молодих українських науковців, і лише 701 з тих документів знаходився у відкритому доступі, що становило всього-навсього 37% цих публікацій були у відкритому доступі. В процесі дослідження відразу було помітно, що підтримка різниця дуже сильною в залежності від дисципліни. Тому я розбив цих науковців на представників фізичних та технічних наук і на представників медицини та науки про життя. Як бачимо, фізичні та технічні науки майже наполовину підтвердили підтримку відкритого доступу, а для біології та медицини підтримка відкритого доступу молодих вчених становила лише 22%. І врешті, що ж це за канали, які вони використовують для поширення своїх наукових документів? Знову ж таки, ці канали різняться для різних галузей наук. Найпопулярніші для публікацій галузі фізичних та технічних наук, це було три лідери.
веб-сайт установи, соціальна мережа ResearchGate та тематичний відомий репозитарій архів.org. Схожого ресурсу і тематичного популярного репозитарію не виявилося для медицини та наук про життя, і відповідно в них з'явився лише один беззаперечний лідер – це є соціальна мережа для науковців ResearchGate. От, саме на цих ресурсах, як правило, були знайдені, відкриті, вільно доступні повні тексти робіт. Ще які були цікаві дані, що в результаті виявлено 101 унікальний веб-ресурс, і як для фізичних, так і для медицини виявили, що в домені зоні UA виявилось 21-22% з тих ресурсів. Тобто бачимо, що, як правило, наші науковці, наші молоді вітчизняні науковці поширюють свої документи, якщо їх виставляють у відкритий доступ, то робляться за допомогою іноземних ресурсів, які знаходяться не в домінній зоні UA. Відповідно, виникає питання, що в нас зберігається на наших ресурсах. Ви знаєте, що в Україні розвиваються інституційні репозитарії, і окремі якісь тематичні ресурси і так далі. Тобто ті документи, якими відома Україна, так, вченими, вони зберігаються, виявляється, зберігаються не на сторінках українських ресурсів. Що тоді ми зберігаємо на своїх сторінках і чому наші науковці оминають свої сторінки і зберігають їх все-таки на іноземних сервісах? Це питання, яке ще потрібно вивчати. І два основних висновка, які я би хотів би зробити на основі цих даних. Перше, це науковцям, які розбудовують власний онлайн-імідж, все-таки потрібно перевірити, які з ресурсів є популярними в його даній дисципліні. Ну, наприклад, як ми бачили, для біології, наприклад, ResearchGate, не потрібно сподіватися, що ну, якась група в іншій там соціальній мережі виявиться таким ж самим популярним каналом для поширення своїх публікацій. Цього ми поки що не бачимо. І друге, більше стосується зауваження висновок для бібліотекарів, що поки що і всіх решта управлінців спеціалізованих наукових вітчизняних ресурсів, що поки що у нас немає підстав стверджувати, що існує тісний взаємозв'язок між відкритістю і цитованістю документів. Ми підтримуємо відкритий доступ не лише для того, щоб збільшувати кількість цитувань. Насамперед, це розвиток науки, там, прогрес людства і так далі. Коли ми будемо обіцяти речі, які неможливо здійснити, коли ми будемо обіцяти швидку цитованість авторам, а вони цього не отримуватимуть, відповідно буде виникати розчарування і від цього буде тільки страждати популярність та розвиток нашого ресурсу. Дякую. Спасибі, особливо за лаконічність перед обідом. Питання буде.